В нього було звичайне життя. Невеличкий будиночок та нудна робота. Та австралієць Річ не почувався щасливим. Він покинув роботу, продав будинок, придбав фургон і подався в мандри разом зі своєю кішкою Віллоу. За 3,5 роки парочка проїхала 70 тисяч кілометрів, милуючись лісами, пустелями та пляжами Австралії. Вусата супутниця Річа обожнює разом із господарем зустрічати світанки і задоволена мандрівним життям. Вирушаючи за мрією, візьми з собою кота.